Усього один продукт, ви виглядаєте так, ніби цілий місяць відпочивали десь у тропіках, а не вкалували цілий рік. І так, пропоную сьогодні поговорити про консилери, а якщо точніше, про всі консилери, які є в моєму кіті, які я на постійній основі використовую. І я би хотіла з вами не просто про них поговорити, а влаштувати їм тест-драйв. Причому тест-драйв такий, знаєте, з зірочкою. Тому що в мене є татуювання, і мені, чесно кажучи, навіть самі цікаво, чи впорається якийсь з цих консилерів з моїм татуюванням. Тому, якщо вам, так як і мені, цікаво, то продовжуйте дивитись, але перед цим я, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку, це дуже сильно важливо для мого каналу. Ну і можете написати в коментарях, який консилер є вашим улюбленим і чому саме. Ну а я вас більше не затримую. І поїхали! Тож я зібрала усі консилери, деякі з них в мене в декількох кольорах, деякі в одному єдиному, і разом з вами хочу їх затестувати. Перший – це не зовсім консилер, це коректор, про який я вам неодноразово розповідала. І мені здається, що попри те, що він доволі такий, знаєте, плотненький, я майже впевнена, що він мені не перекриє татуювання точно, проте давайте пробувати. Для чистоти експерименту я буду намагатися все це робити прямо у вас на очах. І вау! Просто подивіться. Він, звісно, не перекрив моє татуювання повністю, але доволі щільно на нього ліг. Я, чесно кажучи, взагалі не очікувала. Цікаво, а якщо його нашарувати в другий шар? Спробуємо? Вибачте, будь ласка, за поліцейську машину чи за швидку машину, я навіть не знаю, що це їде. Але в нас завжди одне й те саме. Я думаю, якщо ви давно мене дивитесь, то звикли. Тож, я його нанесла у другий шар, і перекриття стало ще щільнішим, але все одно трошечки продивляється. Проте, враховуючи, що це консилер для синців під очима, але аж ніяк не для татуювань, просто подивіться. От я вам кожному відео хвалю цей консилер і кажу, він неймовірно перекриває синці. Ось вам доказ, що я не брешу. Я обожнюю цей коректор, і це моя не перша баночка, і присягаюся, не остання. І, як бачите, він показав прям дуже крутий результат. І мені тепер прям, знаєте, я трошечки запалилась. Мені самі тепер цікаво, які ж результати дадуть інші консилери. Але цей поки що, прям топчик, погодьтеся. Це було дуже достойно. І наступним я хочу вам показати ще один дуже криючий консилер, який я полюбляю саме для перекриття недоліків. Я нікому ніколи не рекомендую його наносити в зону під очима, бо там буде пустеля Сахара. А от точково для недоліків це один з найкращих консилерів на ринку. І якщо ви давно мене дивитесь, скоріш за все ви здогадались. Це ось такий консилер від NARS. Звертаю вашу увагу саме в чорній кришці, тому що в мене є ще в білій, і ми до нього дійдемо пізніше. Але саме ось цей це прям криючий. Ну і давайте пробувати. А ви поки що можете в коментарях зробити ставку. Хто, по-вашому, переможе? Попередній Піксі чи цей NARS? Подивіться. Ви це бачите? Вау! Це в один шар. Ви це бачите? Офігеть! Я зараз так дивуюсь, тому що насправді я настільки яскраві татуювання ніколи не перекривала. Я працювала з, наприклад, перманентом, з невдалим, який треба перекрити. Але там трошки інша специфіка, тому що, як правило, такий перманент, він трошечки вицвівший. Моє ж татуювання не так давно було оновлене, і воно, як бачите, дуже яскраве. Проте, я вам нагадую, це один шар. Це вау! Це, мабуть, поки що наш лідер. І не відходячи від каси, я хочу з вами ще затестувати ось цей консилер від NARS. Я вам теж його неодноразово хвалила, але це консилер, попри те, що він доволі таки криючий, це консилер, який я дуже люблю саме в зоні під очима, тому що він підсвічуючий, він дуже красиво там лежить, він дуже красиво лежить в носогубних заломах, він їх так прям витягує красиво. Тому це, не зовсім той консилер, який мав би круто перекривати, хоча в нього теж непогане перекриття, проте давайте я зараз заберу свої слова назад. Я зараз просто розношу це по руці, і я зараз заберу свої слова назад. Подивіться. Це, звісно, не попередній NARS.
Але я вам нагадую, це все ще підсвічуючий консилер для зони під очима. Подивіться, наскільки круто він перекрив. Ну і ви можете побачити тут, наскільки він підсвічуючий, власне. Слухайте, мені цей експеримент подобається все більше. Я не знаю, мені так просто... Я сиділа в один момент і кажу чоловіку, я хочу зняти відео про всі мої консилери з тестом на тату. Він посміявся, в нього тату на півруки, і він мені каже, хочеш, я можу твоєю моделлю побути? Я кажу, ні, спасибо, я на своїй це зроблю. Але це вау, погодьтеся. І мені прям починає подобатись цей експеримент, і я сподіваюся, що вам теж. Так, і давайте перейдемо до ось такого консилеру. Це теж дуже-дуже криючий консилер, і вони у Ельф представлені в двох варіантах. Є прям ось такий, як у мене, матовий. У ньому прям і написано, що в нього 16 годин стійкості, і це матовий консилер. І є такий самий, але більш зволожуючий. Проте вони обидва дуже-дуже добре криючі. Це прям такі, знаєте, класні консилери. Я цей собі залишила, тому що це ледь не найсвітліший консилер, який я бачила на ринку. Подивіться, він практично білий. Я його більше використовую як аджастер. Але в нього криючі властивості теж доволі непогані. От я його розмазую. Ви це бачите? От скажіть, що це не вау. Але знову ж таки, повторюся, це саме матовий консилер. Я б не рекомендувала його наносити під очі, проте є полегшений саме для зони під очима. І це прям, мабуть, мій улюблений бюджетний консилер. З усіх консилерів, що я пробувала серед бюджету, це от прям консилер, який дійсно перекриває і при цьому дійсно класно себе веде протягом дня, він дуже стійкий, от з ним прям класно все. Якщо хочеться проекспериментувати і спробувати щось не за всі гроші світу, спробуйте, я думаю, що вам сподобається теж. І давайте перейдемо до ще одного дуже плотного консилеру. І я навіть не знаю, як ми з вами зробимо. Ми затестуємо два кольори окремо, чи давайте ми, мабуть, пів пташки моєї. Це, до речі, якщо ви ось так подивитесь уважно, це голубка. Я набила її, коли на Донеччині почалась війна. Я взагалі з Донеччини родом. І коли почалась війна, я її набила, це голуб миру. Хто б знав, що війну я з собою через все життя буду нести. То таке. Давайте, мабуть, спробуємо спочатку мій більш теплий консилер від Наташі. І ці консилери прям дуже круті, тому що попри те, що вони взагалі дуже-дуже комфортно сидять і нікуди не скочуються, вони дійсно... Вибачте, будь ласка, вони дійсно дуже-дуже криючі. Ви бачите? Звісно, це не такий результат, як був у Ельф чи у Нарс. Це не матовий консилер. Але, якби теж достойно, погодьтеся. Давайте одразу візьмемо ще один від Наташі. Це вже в мене Natural. Він має перекрити ще гірше, ніж попередній, тому що з жовтим підтоном все ж таки консилери краще маскують ось такі всі моменти, але ми в будь-якому випадку з вами спробуємо. Як ви бачите, цей з нейтральним підтоном дійсно перекрив гірше, але я вам все ще нагадую, це консилери не матові. Тобто перекриття До речі, в мене нещодавно було відео на каналі «Все обличчя Наташа Дінона», яке ви чомусь дуже погано подивились, тому підіть, будь ласка, і подивіться. Десь тут буде посилання. І я пропоную перейти до ось цього консилеру від Estee Lauder, який в мене теж в двох кольорах, але це, на жаль, старий запуск, у мене нема нового запуску. Проте, з того, що я бачила в інтернеті, кажуть, що цей консилер так і залишився таким, доволі щільним. Тому... В принципі, вся серія в них оця Double Wear, вона вся щільна, що тони, що консилери, тому ви можете цілком звернути на це увагу. Плюс старої формули в тому, що вона не сушила зону під очима і ніби як нова теж. Подивіться, наскільки круто він перекрив. Це в один шар. Я, мабуть, зараз дуже сильно змухлювала, тому що перший я наносила в 2 шари, але перший теж класно перекрив навіть в 1 шар. Це прям вау, погодьтеся. Але це в нас був... Ні, до речі, це був нейтральний підтон. В мене просто
теплий сам по собі колір, тому що це 2. І в мене ще є 1. Ну, 1, мабуть, перекриє вже гірше. Давайте подивимось. Взагалі, який висновок ви можете зробити з цього огляду? Якщо у вас яскраві синці під очима і вам треба їх нейтралізувати, я звертаю вашу увагу, я говорю саме про синці, не про мішки, не про ці заломи, такі як у мене, а саме про синці. То ми їх нейтралізуємо персиковими такими більш жовтими кольорами в залежності від ступеню того, наскільки у вас яскравий синець. Якщо ви будете брати ось такі висвітлюючі консилери, бачите, вони вже вам не перекриють синяву. Тобто в нас тут таке ще трошки повчальне сьогодні відео, окрім того, що воно розважальне. І наступним я, мабуть, візьму ось цей консилер від Fenty. Він зараз точно погано перекриє, але це не тому, що консилер поганий, тому що бачите, наскільки він світлий. Я замовляла його онлайн, я досі не розумію, куди я дивилася. Але мені в онлайні він здався набагато темнішим. Ну і тепер він в мене, знаєте, такий самий аджастер, по суті, як і ось цей від Elf, тому що це дуже світлі консилери. Але Elf ще світліше. Я вам кажу, от прям ледь не самий світлий консилер, який я бачила в своєму житті. Кажуть, до речі, ще, що у Леді Гага є дуже білий консилер, прямо от буквально як аджастер. Ну, бачите, в нього криючі властивості хороші. Ну, тобто, якби потенціал є. Просто в мене дуже світлий колір. Ймовірно, якби він в мене був з теплим підтоном, або хоча б більш теплий сам по собі колір, то він би перекрив краще. Мені зараз навіть здається, я не знаю, подивлюсь на монтажі, напишу, чи я згодна з собою зараз у запису, але мені здається, що цей консилер від Fenty Beauty перекрив навіть краще, ніж консилер від Наташі Діноне. Як вважаєте ви? Мені здається, що прям клас перекрив. І при цьому він теж такий доволі комфортний. Я вам його показувала в якомусь відео нещодавно, по-моєму, в усе обличчя перших вражень. І от там я так само не змогла його нормально оцінити, тому що занадто світлий колір, але ви бачили, якби криючі властивості в нього хороші, і цей консилер себе добре вів, він мені нікуди не западав, не катався, тобто, в принципі, для зони під очима і як варіант теж. Один з моїх улюблених консилерів, який я вам неодноразово показувала на каналі, це підсвічуючий консилер від Mario. І ми повертаємось до того, що це знову підсвічуючий консилер. Він зараз нам особливо, самі розумієте, не перекриє. Такі консилери дуже класно використовувати, якщо у вас під очима така сама проблема, як у мене, є мішочки, от такі мішочки, несагубні заломчики, якісь зморшки на чолі, ми можемо витягувати за допомогою таких, знаєте, підсвічуючих консилерів. До речі, подивіться, він так непогано мені зараз перекрив тату. Ну, вау! Слухайте, я не очікувала. Я думала, зараз Маріо взагалі нічого не перекриє. А він прям круто перекрив. І по ньому, по фінішу видно, що він такий дійсно підсвічуючий, але при цьому подивіться на це перекриття. Ну, це вау! Я прям Маріо з іншої сторони зараз відкрила. Ой, я така, знаєте, те, що називають excited. Така сиджу, дурочка, руку машу і радію, що воно перекриває. Чи б воно не перекривало, Тоня, ти цим користуєшся не тільки на собі, а й на людях. Я всі погані продукти не залишаю. Окей, переходимо до наступного консилеру. Я теж вам його хвалила, це теж класний консилер. Це ось такий консилер від Armani. Він в нас теж підсвічуючий. І давайте подивимося на його криючі властивості. Ну і бачите, якби з Маріо вже не порівняти. Він перекрив набагато гірше, теж по фінішу видно, що він підсвічуючий, але він так, звісно, не дуже перекрив. Проте ось цей консилер я б вам дуже рекомендувала на вікову шкіру. От на віковій шкірі він лежить дуже круто, він і, в принципі, Маріо теж мені подобається на віковій шкірі, але от самий такий, це оцей від Armani, він такий прям, зволожувальний, я б сказала, він дуже комфортний. Насправді. Або ще як варіант, ось цей від NARS підсвічуючий, але його прям тонесенько тоді наносити, тому що він такий, прям дебелий. Дуже рідко вікові клієнти люблять, коли багато косметики на обличчі, тому з NARS треба прям тягнути його напівпрозоро, але він класно перекриє. Ну і наступний консилер, який я вам теж неодноразово показувала і хвалила, і який я вважаю, в принципі, недооціненим, тому що про цей бренд майже ніхто не говорить, це консилер від Кевіна. І в мене, до речі, це у відтінку
2 hours later. І C-Corrector. Тобто цей консилер так і розроблявся як саме консилер для перекриття синців під очима. Це я прям купувала саме для синців під очима, але в нього теж хороші криючі властивості, його не обов'язково наносити під очі. І ним можна якісь недоліки теж перекрити, але, звісно, це не матовий, він не фіксується. Проте, давайте оцінимо. Ну, скажімо так, не найкращий, да? З сьогоднішніх теж доволі непоганий результат, але далеко не найкращий. Намертво тату не перекрив. Взагалі, для того, щоб перекрити тату, якщо ми говоримо за ось такі яскраві татуювання, то там одного консилеру недостатньо, там мають бути кольорові коректори, коли ми один колір нейтралізуємо за допомогою іншого. Тому я й не очікувала, що жоден з консилерів прям перекриє, але з того, що ми з вами бачили, мені прям сподобався ефект від NARS. Я маю на увазі ось цей NARS. Ось цей, який в чорній кришці. Мені прям сподобався ефект від Fenty. І від Маріо, да, мені здається, це самі такі, найбільш круто перекрили. Напишіть, який вам сподобався. Ну і останній, да, але не за значенням, це теж в нас такий плотний консилер, який я вам показувала у відео «Все обличчя Dior». Буде посилання десь тут. І от цей консилер, я прям у відео казала, що він класний, що він криючий, але не для зони під очима, він висушує зону під очима. Тому давайте подивимось, як він впорається з задачею на тату. Вау! Ви це бачите? Мені здається, в нас вийшло так, що найкращий консилер був в кінці. Це прям фаворит. Подивіться, наскільки круто він перекрив в один шар. Вау, це зараз виглядає більше як вени схоже, а не тату, да? Погодьтеся. От у мене вени тут є. Це вау. Тож, якщо підбивати підсумки і розглядати консилери за їх криючими властивостями, а я думаю, що ви не будете зі мною сперечатися, що цей сьогодні наш переможець. Я, чесно кажучи, думала, NARS буде найкраще перекривати. Я зараз прямо здивована, що Dior настільки круто перекрив. І, мабуть, ще третє місце по криючим властивостям я б віддала Маріо. Тобто я б, мабуть, поставила ось так. Dior, NARS, Маріо. Напишіть, як ви вважаєте, який консилер вам показався найбільш криючим. Можливо, у вас є якийсь консилер, який я б теж мала спробувати. І я сподіваюся, вам було так само весело, як і мені. Тому я дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео на каналі. І па-па!